Апостолівському ліцеї спортмайданчику не було. Замість нього був пустир, де були гімнастичні бруси та турнік, які вчителі та учні встановили самотужки. Тепер тут будують новий і сучасний стадіон. Це дуже очікувана подія, яку всі чекають з нетерпінням і хочуть, щоб реконструкція чи будівництво навіть стадіону закінчилося якнайшвидше і могли вже уроки фізичної культури проводитися саме на сучасному відремонтованому стадіоні. Будівельники зроблять волейбольно-баскетбольний та легкоатлетичний майданчики, а ще два футбольних поля зі штучним газоном. Арену огородять сіткою, щоб м'яч не вилітав за її межі. Зараз там наносять гумове покриття та монтують освітлення. Це взагалі-то дуже приємно, тому що діти там навіть ніколи не бачили такої сучасної інфраструктури, і це буде для них вперше. І таким чином, завдяки програмі великого будівництва президента України, можемо розбудувати таку велику спортивну інфраструктуру в нашій області і долучити дітей та школярів до занять спортом. Для легкоатлетів облаштують гімнастичну зону з ямою для стрибків у довжину. Буде 100-метрова бігова доріжка. Ще одна розміститься по периметру стадіону. А для учнів початкових класів готують окремий дитячий майданчик. Будуть проводитися роботи по монтажу лавок, там турніки, брусі будуть, таке будуть, качельки будуть. Вчитель фізкультури Олександр Юшко вже планує, що після уроків на стадіоні працюватимуть волейбольний, баскетбольний та футбольний гуртки. Тут не на 1-2 роки, а як коли обгородять ці майданчики, то це і на десятиліття. Такого апостола ще не було ніде. Апостол – це вперше. Весною майже 700 учнів першого Апостолівського ліцею зможуть займатися фізкультурою та спортом на сучасному, комфортному стадіоні.